20 жовтня минулого року 10-річний Денис Варга, мешканець села Супрунківці Кам'янець-Подільського району, зайшов до друга у гості. А вже через кілька годин з важкими опіками понад 50% тіла опинився в опіковому відділенні Хмельницької обласної лікарні, де провів більше 5 місяців. Так ішов до друга і якраз він хотів розпалити грубу, і так вийшло. І він ляв туди бензин, той бензин стухнув, і це все на мене. Ну зараз загорілась одежа. Потім я зразу біг, і там була вода з бані. Я туди пригнув. Дуже тебе боліло? Раніше боліло, а зараз не дуже. Не дуже. А ти попік животик, бачу, спинку теж попік, да? І ножки? Ножки вже зажили. От ти попікся, і через скільки тебе завезли в лікарню? Ні, мене спочатку в лікарню, в Кам'янецьку, потім зразу відправили сюди. Сюди зразу, так. Да. Хлопчику поталонило. Його швидко доставили до опікового відділення Хмельницької обласної лікарні. Адже в його випадку кожна хвилина була на вагу золота, оскільки, за словами завідуючого опіковим відділенням Олександра Гринчука, у Дениса були глибокі опіки більш ніж 50% тіла. А опіки, що вразили більше 40%, вважаються несумісними життям. Поступив у важкому стані з Кам'янець-Подільської ЦРЛ в жовтні місяці. Переніс багато операцій, в нього була велика площа опіків, більше 50%, неодноразово оперований, операції по заміщенню шкіри, ми використовували консервовану шкіру, і його шкіру пересаджували. На сьогоднішній день він реконвалісцент, тобто він виздоровлює. Лікувався в основному за кошти державного бюджету, там багатодітна сім'я. На сьогоднішній день потребує лікування в опіковому відділенні, воно так називається, санаторію «Авангард» курорту Немирів. Це в Немирові є єдине відділення таке на Україні, де займається реабілітацією важких хворих після опіків. Там є ще залишкові рани, і він планується на реабілітацію в Немирів. Ми отримуємо путівки для реабілітації, у нього батьки не працюють. Ми не маємо права йому дати цю путівку за рахунок Фонду соціального страхування. От займаються волонтери цим, фонд благодійний. А такі путівки дають тільки дітям і дорослим, які або самі хворі працюють, або їхні батьки працюють офіційно і сплачують внески. Це єдиний соціальний внесок, він тепер називається. Обставини травми, там зібралися ці діти, щось там розпалювали в групці. В цей момент батьків не було вдома і там таке. Поступив в Кам'янець-Подільську ЦРЛ, там йому надали першу допомогу і перевели його до нас. Лікується по сьогоднішній день, він вже ходить зараз. Багато людей приходить, його опікає, допомагає йому. Батьки, мама не приїжджає часто, просто там маленька дитина 8 місяців. А вітчин то сидить біля нього, він уїхав, бо він загрипував. То ми його попросили, щоб він уїхав, бо теж проблема, розумієте, там. Як волонтери встали про нього? А лежали тоді, в нас теж лежали діти і їхні батьки. Вони ж і волонтерами після того стали. Крім того, наші інтерни займалися ним з першого дня. Тобто перші волонтери – це були наші інтерни обласної лікарні. І крім того, з лабораторії приходили лаборанти, теж вони ним опікалися, приносили йому їду, одяг. І так всі потрошки займалися. Лікарі нашого відділення, там і ліки йому, і одяг купляли. Все, що так от в такому плані, що могли, то допомагали. На щастя, опікове відділення Хмельницької обласної лікарні може похвалитися не лише професіоналами, та й просто людьми з добрим серцем. Відділення забезпечене основними медикаментами, особливо тими, що необхідні протягом перших кількох діб.
Взагалі наше відділення забезпечено нормально, тому що в нас невідкладна допомога, і в нас десь 70% лежить хворі, які діти з соціально незахищених сімей. От, потім бомжів є, буває, особливо зимою з відмороженнями багато. Буває так, що хворі теж там дорослі, соціально незахищені. Тому, ну, як людина поступає, то ви ж розумієте, що вона не може там, якщо в неї згоріла хата, то що вона може купити? Ну, десь щось, звичайно, там родичі здають донорів, там підкупляють ліки, там отаке. А так в основному антибіотики, там всі матеріали, там середовище, що ми там капаємо, внутрішньовенно, плазма, от, препарати різноманітні, медикаменти, ми забезпечені ними. Особливо для перших от, декількох діб, коли от, поступає у важкому стані хворий, то в нас такі є можливості. Нам лікарня дає інакше. Ну і ми єдине відділення в області, де лежать і дорослі, і діти. Тобто в нас не розділені. У нас діти лежать від перших днів від народження і до людей, яким 90 і більше, люди похилого віку. Тут приїжджають люди, його беруть, там, гуляють з ним по вулиці, ще там, от, возять його в місто десь, там, щоб він щось десь побачив і так далі. Так, він вже став зараз такий більш активний, набагато спокійніший, він багато читає, розвивається. Ну, там мами в палаті за ним ще теж дивляться, якщо нема отчима. Якщо є, то він за ним дивиться. На сьогоднішній день, звичайно, він набагато кращий, але він ще залишається. Реабілітація, як правило, після таких опіків триває роки. Це не один день, не два, не три, а десь приблизно півтора-два з половиною роки він буде реабілітуватися. А скільки він ще у вас буде лежати? Ну, судя по тому, що є на сьогоднішній день, то я думаю, що мінімум недільки 2-3. І ми хочемо, щоб він від нас зразу поїхав в Немирі. Тому що зі мною от з фонду цей «Планета любові» зв'язувався його керівник Ярмоленко, цей от Сергій Сергійович. Вони вже там дозбирують теж кошти йому на лікування. От люди, які хочуть допомогти, що цій дитинці, що треба? Ну так, як він мені сказав, от Ярмоленко цей от Сергій Сергійович, то каже, що вони от-от-от вже мають бути в них кошти, розумієте? То я не можу там, я не контролюю ситуацію, але ми созванюємося періодично, там, то я йому дзвоню, то він мені дзвонить. А скільки в тебе братиків і сестричок? Як зі мною читати, то шестеро. Я бачу, це в тебе що, планшет? Так? А що ти там, книжки читаєш, чи ти кіно дивишся? Ну, книжки. Я окремо читаю там. От. Ага. А, ну, і там дивлюся мультики таке. Ти ходиш вже? А давно ти ходиш? Вже не повно. Десь, ну, десь 2 місяці. Вже ходиш, так? Так, вроді так. Денису допомагають усі – від медперсоналу та благодійників до зовсім чужих людей, які від знайомих дізналися про хлопчика. Однак і тут знайшлися ті, хто навіть у такій страшній ситуації намагається знайти вигоду і через соціальні мережі активно збирає гроші нібито Денису на лікування. Хочу попросити всіх, хто це дивиться, ви не всю допомогу, яку ви хочете допомогти, приносите все або в лікарню, або до заввідділення. Він все контролює, він збирає гроші на реабілітацію, бо в контактах дуже багато обманутих. Перераховуються гроші, і вони сюди до нього не приходять.